Повітря, яке лікує. У Святогірську, що на Донеччині, унікальна флора. Понад 120 видів рослин. Навіть просто дихати тут корисно. Можна подолати багато захворювань. Особливу користь приносить дитячому організму. І нервову систему зміцнює, що так важливо тим, хто переживає війну. Сестри Рената і Саміра люблять лісові прогулянки. Тут вони почуваються щасливими. Природа – це взагалі отлично. Получається, там ліс просто, і так тишина, там птички так поють. Мені кажется, це успокаює. Святогірські ліси давно славляться своїми цілющими властивостями. Їх повітря добре впливає на здоров'я. Здесь растет вот в лесу, во всей, на всей этой лесной площади растет более 120 видов древесных кустарниковой растительности. Воздух, который в лесу, он благотворно действует, очищает, избавляет, скажем, от разных заболеваний. На це сподівається Саміра. У неї від народження слабке серце. Темнеет в глазах, когда голова начинает кружиться. Когда мне становится плохо, я боюсь, потому что не знаю, что мне делать. Нервуватися їй категорично не можна. Через це сім'я змушена була переїхати до Краматорська. Стреси від пережитого в Донецьку погіршили самопочуття дівчинки. Навіть коли стріляли, вона теж вся синіла, там їй було страшно. Вона починає молитися. У важкі моменти поруч завжди сестра. Обстрілів Рената не боїться. Війна вплинула на неї зовсім інакше. Може бути, я стала якоюсь дикою, мені бабушка так постійно говорить. Ну, як-то... Характер у меня изменился в худшую сторону. Ну, в худшую. Как бы я стала более агрессивнее. Утихомирювати сильні емоції в Святогірському таборі дітей вчать психологи. Вони опиняються в країні дитинства із цікавими конкурсами, майстер-класами, творчими заняттями. Я раніше не була в лагерях, це перший раз. Тут можна добре віддихнути. Не тільки дістати заряд позитиву, а й подолати травму війни дітям допомагає програма «Мирне літо» штабу Ріната Ахметова. Цього року в Святогірську відпочине близько 500 дітей із прифронтових населених пунктів Донбасу, а також із сімей переселенців. Якщо б не Рінат Ахметов, я б, мабуть, сюди не поїхала, тому що батьки не змогли оплатити цей лагер. Я очень рада, что провела это лето так. Мне понравилось. Спасибо. За два тижні відпочинку Саміра стала набагато спокійнішою. Сподівається, що цей стан удасться зберегти надовго. Інна Жиленко, Оксана Корчма, Іван Якунін. Деталі.